22 червня. Ну і, власне кажучи, головною темою у нас залишаються прильоти ракет по Чонгарському мосту, по ще одному важливому Кримському мосту на півночі Криму, який, власне кажучи, забезпечує російську логістику у напрямку на Херсонську і Запорізьку області. Є лише два таких, знаємо, коридори із Криму, які сухопутно зв'язують або через мости зв'язують півострів із материковою частиною України. Це, власне кажучи, перешийок у Армянську, Красноперекопську також, там біля, власне кажучи, в'їзду у Херсонську область на Чаплинку, туди на схід більше, і у західному напрямку, північно-західному, північно-східному, перепрошую, напрямку, є також міст біля Чонгара і ще одна можливість виїхати з Криму залізницею або ж автомобілями, вона була забезпечена саме у тому районі. І зараз ми бачимо сьогодні зранку, все це змінюється, починаються прильоти ракет. Ми впевнені, що це не остання така подія, яка буде зафіксована на отих об'єктах, мостах в районі Чонгара, через Севаш і через Чонгарську протоку. Починаються прильоти ракет, власне кажучи, по цих об'єктах. Два мости одразу було цього ранку, близько 5-ї години, зачеплено ракетами і суттєво пошкоджено. Отож, попередньо йдеться про ракети Storm Shadow. Принаймні, російська пропаганда вже цю версію пісочить, розганяє. Ми можемо і фото подивитися зараз, хто до нас приєднався щойно, і відео з місця події. Ось це якраз вже російські пропагандистські канали поширюють вже безпосередньо відеокадри пошкодженого дорожнього полотна, опор там і різноманітних інфраструктурних частин цієї переправи Чонгарської. Бачимо, яка величезна пробоїна, пошкоджено так само, бачимо, уламками навколо перила і інші елементи. І так само прилетіло там по сусідньому запасному мосту, старішому мосту, такий він дублюючий. Пошкоджено обидва ці об'єкти. Можемо ще коротко послухати російського пропагандиста, який там коментує пошкодження цього об'єкту. Удар був нанесен примерно в 5 утра. Вот одна воронка, она сквозная, отсюда видно воду. Снаряд прошил дорожное покрытие насквозь. Отсюда буквально 100 метров еще одна воронка и дублирующий мост, он совсем рядом. Отсюда видно, как снаряд или ракета повредила дорожное покрытие. Отже, удару було завдано по обох цих об'єктах, мостах, автомобільних у районі Чонгару. Ясно, що це суттєво ускладнить російську логістику. На південному напрямку, скажімо так, на фронтах у Запорізькій області, у Донецькій області тощо. І ми пам'ятаємо, що міністр оборони Росії Шойгу робив такі заяви, які передували от можливим таким подіям. Він щось відчував, перечував. Інтуїція не підвела Шойгу, так би мовити. Він тоді говорив, звичайно, про те, що подібні удари по території Криму. До речі, цікаво, як Росія буде трактувати ці удари, чи це вже територія Криму, чи це межа Криму і Херсонщини адміністративна. Може, знайдуть собі і таке виправдання там у Кремлі, щоб не відповідати ніяк. Але те, що анонсував Шойгу, що от подібні удари по об'єктах у Криму, вони, звичайно, що потім за ними послідує невідкладна відповідь по центрам прийняття рішень. Це вже оскому набило це формулювання, але, власне, кажучи про це, що його публічно виступав і говорив. І от, власне, питання про те, чи очікувати зараз якоїсь відповіді від Кремля після цих подій,